студії Мар'яна Басалига. Вітаю. У цьому випуску дивіться про такі події. Івано-Франківська окружна виборча комісія готується відправити результати виборів до центру виборчкому. Уточнених було 6 протоколів, звісно, 2. І готуємося, ЦВК нам каже, на коли ми маємо бути здавати протоколи з мокрими печатками. Другий тур виборів на Прикарпатті відбувся без масових порушень. Ці всі порушення, які я називаю, які нами фіксувались, вони, ще раз наголошую, не впливають на результат волевиявлення. Голосування за проекти бюджету участі стартувало сьогодні у Івано-Франківську. Якщо, наприклад, голосів однаково, то переграє проект, якого менша сума. Станом на 18.45 Центральна виборча комісія опрацювала 99,8% електронних протоколів по Україні. Лідерує Володимир Зеленський. В нього 73,22% голосів виборців. Петро Порошенко набирає 24,46%. Такі дані розміщені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Івано-Франківська окружна виборча комісія готується відправити результати виборів у місті до Центральної виборчої комісії. Про це нам розповіла голова ОВК Олександра Петрик. Більше у сюжеті Ольга Клим. Голова окружної виборчої комісії номер 83 Олександра Петрик каже, підрахунок голосів був напруженим. Перший етап – це протоколи зачитуються, заносяться в систему. Потім кожен протокол перевіряється по-простому вручну. Кожну цифру ми перевіряємо. І на нашому засіданні в кінці все це затверджуємо. Тобто сьогодні, як ми відкрили засідання окружної комісії вчора 8 вечора, так ми її ще не закрили. Зараз ми ще все це підсумовуємо, такі дрібонькі якісь в протоколах дивимо, переглядаємо. Уточнених було 6 протоколів зі 102 і готуємося, ЦВК нам каже, на коли ми маємо бути здавати протоколи з мокрими печатками. За словами керівника обласної організації Комітету виборців України Максима Лисюка, день виборів та підрахунок голосів минули без суттєвих порушень. Було виявлено 2 порушення, на які правоохоронні органи відкрили кримінальне правопровадження. Це за спробу виносу виборчих бюлетенів з виборчих дільниць. Під час підрахунку голосів порушень, які би вплинули на результати, не було виявлено. Всі члени комісії приїжджали, вся виборча документація була запакована. Єдине, що були, де частина дільниць були повернуті на виготовлення уточненого протоколу про підрахунок голосів. Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». На Прикарпатті другий тур виборів президента відбувся без системних та масових порушень, які б вплинули на результат. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив Богдан Морикіт, координатор обласної громадянської мережі «Опора». Докладніше у матеріалі Ірини Андріїв. Найсерйознішим вчора були порушення на 2 дільницях у Івано-Франківську, де 2 виборці спробували винести бюлетені. По цьому факту поліція відкрила кримінальні провадження. В одному випадку замість свого бюлетеня громадянин вкинув в скриньку чистий аркуш паперу. За цими фактами порушені відкриті кримінальне провадження за статтями 157 зі значком 1 кримінального, прошу вибачення, 158 зі значком 1 кримінального кодексу України. Це незаконне використання виборчого бюлетеня. 2 мешканці міста Івано-Франківська, один 57-го року народження, інший 87-го року народження. Решту порушень у Івано-Франківській області під час другого туру виборів президента не були системними та масовими і не вплинули на загальний результат, повідомив координатор опори Богдан Морикіт. Видачу виборчого бюлетеня без паспорту в Миловані, селі Тисменецький район, в селах Белилуя та Потічок Снятинського району намагалися отримати бюлетені без пред'явлення паспорту, це вдалося запобігти. У селі Сілець Тисменецького району не ввівся протокол. Тобто ці всі порушення, які я називаю, які нами фіксувались, вони, ще раз наголошую, не впливають на результат волевиявлення. Фіксували в місті Івано-Франківську передачу виборчої документації, зокрема протоколів дільничних виборчих комісій, яких була проставлена дата вчора, яка була проставлена дата 22 квітня. За паралельним підрахунком голосів громадською мережею «Опора» кандидат у президенти Володимир Зеленський набрав 73,2% голосів, а кандидат Петро Порошенко – 24,3%. Кількість недійсних бюлетенів – 2,5%. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».
Двоє туристів з Києва сьогодні заблукали в Карпатах. У 13:50 до гірських рятувальників Ягірницького пошуково-рятувального відділення надійшло повідомлення про те, що в районі гори Вухатий Камінь поблизу села Дземброня Верховинського району втратили орієнтування двоє туристів. Таку інформацію нам телефоном підтвердила речниця обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна. У 14:15 рятувальники розпочали пошуково-рятувальні роботи. О 17-й годині туристи самостійно зійшли на полонину Смотрич. Допомоги рятувальників не потребували. Голосування за проекти бюджету участі стартує сьогодні у Івано-Франківську. Скільки проєктів змагаються та як за них можна проголосувати, дізнавався Василь Скрипка. Юрій Іщук подав на бюджет участі проєкт «Дитяча 3D-лабораторія». Разом із командою планує створити для учнів франківських шкіл осередок безкоштовного навчання 3D-технології. Базуватиметься лабораторія у міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Тобто роз'яснення і потім практичні завдання, де діти самі зможуть відтворювати ті речі, які вони захочуть. Буде починатися з самого простішого конструювання, тобто навіть вирізання отвора в кубі, потім його роздрукувати. І поступовий перехід до більш складних деталей, знімання розмірів. Щоб поширити знання про 3D-технології у школах Франківська, у лабораторії навчатимуть і вчителів. Сума проекту – 100 тисяч гривень. Учасник проекту Олексій Трилевський розповідає, що за ці кошти команда могла б закупити нове обладнання. Два 3D-принтера, один 3D-фрезер, гравери і ще й лазерне випікання на ньому буде, плюс 3D-сканер, одна штука, 5 ноутбуків для того, щоб діти могли і моделювати, і програмувати, і використовувати ці всі програми з 3D-моделювання, 3D-друкування, 3D-сканування. Загалом на програму «Бюджет участі» цього року подались 130 проєктів. Від сьогодні проголосувати за один із них можна на сайті програми. Результати відображатимуться у режимі реального часу. Три відсіялися, два з них знялися, тому що дублювалися школи або якісь такі речі, а за правилами у нас може від однієї школи може виграти тільки один проєкт. І також один з проєктів ми не допустили до голосування, оскільки він не підходив по наших статтях витрат. Якщо, наприклад, голосів однаково, то переграє проєкт, якого менша сума фінансування. З 3 травня віддати свій голос за один проєкт можна буде у Центрі надання адміністративних послуг та його територіальних підрозділах. Розташовані вони на вулиці Івана Павла II, 4, Мазепи 185 і Галицький 124А. Голосувати можуть повнолітні особи, які мають прописку на території Івано-Франківської міської ради. Людина приходить в центр надання адміністративних послуг, використовує систему електронної черги, тобто людина не буде знати, який з адміністраторів її буде обслуговувати. Людина вибирає проголосувати за бюджет участі, їй видається талон на обслуговування, де вказується стіл, який буде приймати, і відповідно час, який її будуть приймати. Години голосування будуть відповідно до графіку роботи ЦНАПу і його територіальних підрозділів. Богдан Петель розповідає, що цього року буде можливість проголосувати у мобільному ЦНАПі. Він курсуватиме мікрорайонами Івано-Франківська. Буде визначено маршрут руху мобільного адміністратора, буде попередньо повідомлено в тому чи іншому мікрорайоні, де це буде відбуватися, і люди теж зможуть підійти до працівника центру надання адміністративних послуг, до адміністратора, який буде мати необхідне все обладнання, ноутбук, доступ до мережі інтернет, і зможуть проголосувати. Голосування як на сайті, так і в центрі надання адміністративних послуг триватиме до 20 травня включно. Василь Скрипко, Роман Булелик, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Переможців обласного конкурсу «Доторкнутись до природи серцем» визначили сьогодні в Івано-Франківську. Участь у ньому взяли понад 80 учнів з області. Конкурс відбувся за ініціативою Івано-Франківської обласної бібліотеки для юнацтва та підтримки управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації. Більше розповість моя колега Тетяна Куліковська. Основними завданнями конкурсу є привернення уваги молоді до екологічних проблем та виявлення нових ідей збереження навколишнього середовища. Багато питань піднімалося в проєктах, особливо це сміттєзвалище, це розчищення річок, це проблеми збереження лікарських рослин, проблеми відношення населення, дітей і дорослого населення до всього цього. І дуже багато цікавих пропозицій було висловлено в цих роботах. Член журі Володимир Шеремета розповідає, що більшість робіт розкривають проблему сміттєзвалищ. Хотілося б відзначити роботу під назвою «Проблема сміттєзвалищ в Івано-Франківській області», де пропонується як ключ до розв'язку цієї проблеми, власне, не прибирати, але насамперед не смітити, не утворювати сміття, знижувати свої споживацькі запити.
У конкурсі є три номінації – екоінновація, секрети лікарських рослин, фото та малюнки на тему збереження довкілля. Переможцями в номінації «Екоінновації» вийшла учениця Української гімназії номер 1 Ускова Анна та Багар Михайло. В номінації «Секрети лікарських рослин» стали читачі Іванців Тарас, бібліотека філії Лучинці Рогатинського району і бібліотека філії Томашівці Калузького району. Переможцями в номінації «Малюнок» стали Харук Олександр, Грабецька Вероніка, Чернявська Мар'яна, Тимків Ангеліна. Нагородження переможців відбудеться 22 травня. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Івано-Франківськ потрапив до трійки місць, які відвідав всесвітньо відомий танцювальний колектив з Америки «Степ Африка». Танцюристи перебуватимуть в місті три дні. Вони вже провели кілька майстер-класів для учасників танцювальних колективів Івано-Франківська. Також сьогодні завітали до дітей з інвалідністю з Івано-Франківського навчально-реабілітаційного центру. Як це було, бачила Наталя Олексієнко. Дев'ятирічні вихованці навчально-реабілітаційного центру Каті Степаненко виступ колективу сподобався. Мені сподобалося, як вони хлопають. А ще? Ну, як вони розказують, танцюють. А ти б хотіла так навчитися? Так. Інша вихованка закладу Василина Анюк каже, що виступ надихнув її поцікавитися, що це за танці, та спробувати себе в них. Якщо чесно, навіть не можу сказати не все, рухи, їхні блески, ну, самі, як вони, самі без музики, без нічого співають і танцюють. «Степ Африка» у першій десятці найкращих афроамериканських танцювальних колективів США. Він знайомить своїх глядачів зі степінгом – унікальною формою танця, заснованою на багатій культурі афроамериканців. Гієра в складі команди вже три роки, в Україну приїхала вперше. Мені надзвичайно подобається степінг. По-перше, це дуже весело виступати. Мені дуже подобається надихати людей. Степінг все-таки унікальний танець, який можуть танцювати усі. Виступи та майстер-класи всесвітньо відомого колективу відбулись в рамках програми культурних заходів посольства США. Учасники «Степ Африка» вже відвідали Ужгород, а після виступів в Івано-Франківську побувають у Львові. Ми коли планували програму, ми одразу подумали, що хочемо привести колектив на Західну Україну, тому що Західна Україна має надзвичайно багато культуру, і нам це буде дуже цікаво і захоплююче подивитися, як афроамериканська і українська культури можуть поєднуватися між собою. А стосовно саме цього заходу, ми дуже хотіли також щось зробити для молоді, яка, можливо, більше не матиме іншої нагоди побачитися з таким колективом. За словами організатора заходу Анни Гойсен, колектив вже провів кілька зустрічей та майстер-класів для франківських танцюристів. Наостанок підготував кілька сюрпризів для всіх франківців. На вічовому майдані «Степ Африка» станцюють в своєму складі для жителів міста, всіх перехожих, хто будуть в той момент. І найголовніша подія – це в 19-й годині завтра відбудеться їхній загальний концерт в драмтеатрі, тому, звичайно, всіх запрошуємо, вхід на всі наші події вільний, тому прийдіть заздалегідь, ніякої особливої регістрації ми не робили перед заходом, і просто, щоб вам вистачило місць, прийдіть заздалегідь. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Федерація баскетболу України відхилила протест команди «Франківськ ПНУ». 20 квітня франківці грали проти команди «Львів». У результаті перемогли львів'яни з рахунком 81-83. При цьому вирішальний кидок від команди «Львів» був на останній секунді матчу. Команда «Франківськ ПНУ» після завершення гри подала протест до Федерації баскетболу України з вимогою переглянути матч. Далі розповість Оксана Василик.
Це був третій і вирішальний матч чвертьфінальної серії до двох перемог між Франківськ ПНУ та баскетбольним клубом «Львів». Дербі відбулося 20 квітня в Івано-Франківську. Попередні дві зустрічі також були в обласному центрі Прикарпаття. У результаті цієї гри львів'яни обігнали франківців на 2 очки. М'яч влетів у кільце на останній секунді матчу. Його закинула Христина Філевич. Була боротьба, ну не знаю, 2 очки, напевно. Більше хотіли, напевно, так. Нащо виходити на майданчик, якщо не ставити перед собою завдання? Завжди ставиться завдання, просто його треба виконувати. Будемо старатись боротися далі. Перед вирішальним китком, за думкою головного тренера Франківськ ПНУ Юрія Процюка, був фол, але його судді не зарахували. Ігра була важка. Важко коментувати результат. На табло виграв Львів на табло. Як ми написали протест, головний тренер написав протест, і після цього протесту буде прийнято рішення, яке мені важко коментувати, я не знаю. Федерація баскетбольного клубу України розглянула протест команди Франківськ ПНУ наступного дня і відхилила його, затвердивши попередній результат матчу. У результаті львів'яни вийшли у півфінал чемпіонату Суперліги. Оксана Василик, ЮА Карпати. Це всі новини на цю годину. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. На все добре.